Як сплатити за комуналку після підвищення тарифів? Це стало ледь не головним питанням і головним болем для багатьох українців. У різних регіонах подорожчання різне. Скільки відтепер доведеться викладати, наприклад, одеситам? Про це далі. Пенсія одеситки Ніни Зелинської – 1700 гривень. Цього ледве вистачає на комірне та ліки. Придбати їжу допомагають родичі та сусіди. Утім, тепер, після підвищення тарифів, жінка й не знає, що робити. Доведеться влазити в борги, а це її дуже лякає. Я не знаю, за що президент наш думає. От, інтересно, якби прийшов такий, знаєш, як... Всі надіжду мали, кого він слухає, що він слухає, що не зображає, що повищає такі тарифи. Він ж, мабуть, зображає. В Одесі підвищили ціни майже на все. Газ подорожчав на 30%, вода та водовідведення – на 12%, опалення – майже на чверть. Електропостачання – чи не вдвічі. Нові ж стінки постачальники називають обґрунтованими. Ось, наприклад, що кажуть у водоканалі. Зміна тарифу пов'язана, в першу чергу, з збільшенням витрат на оплату мінімальної заробітної плати, пов'язана з подорожчанням матеріалів і комплектуючих, зокрема, паливно-мастильних матеріалів, реагентів для знезараження і очищення води. Депутати Одеської міськради наводять цифри. За останні 7 років газ та опалення в країні подорожчали в 10-ро, а ось прибутки населення майже не змінилися. Тож нові тарифи вдарять і без того по порожніх кишенях. На сегодняшний день долгов уже задолженностей более 56 миллиардов гривен по стране, и этот долг продолжит расти. Конечно, в первую очередь страдают незащищенные категории населения, это пенсионеры, это многодетные семьи. Государство говорит, получайте субсидии. Но дело в том, что и субсидии сокращены. Мы просто попадаем в долговую яму, выбраться из которой с каждым годом становится все сложнее и сложнее, и когда-то это просто приведет к всеукраинскому банкротству. Мы уже стоим на грани его. Щоб не підвищувати тарифів, держава, наприклад, могла б тимчасово припинити виплати кредитів, вважають в опозиції. Любая власть, которая действует в интересах своего народа, она бы уже в текущей ситуации пандемии уже бы жестко бы поставила вопрос ребром, сказала бы: ребята, сейчас пандемия, финансовый кризис международный. Ми требуємо ввести мораторій на виплату міжнародним кредиторам. Тоді у нас освободилось би 60% державного бюджету, який можна було б направити і на допомогу малозабезпеченим слоям населення, і дофінансувати сферу медицини, яка у нас катастрофічно недофінансована. Але для цього вже потрібно працювати в інтересах свого народу, а не в інтересах міжнародних ростовщиків. А ще опозиційні політики пропонують ввести в Україні мораторій на підвищення комунальних тарифів та повернутися до використання власних енергоресурсів, зокрема газу. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.